Я хочу поіменно зачитати склад учасників. Ми приймаємо кожне місто, після чого гімн України і ваші крика починатиме Блексі ПСВ та Костова. Отже, вітаю на турнірі команду танчик місто Рівне. Давайте поплодуємо. Команда Данмар Авто, Краматорськ. Команда Вітець, Одеса. Команда Блексі ПСВ 18, місто Одеса. Команда Фокстрот, місто Київ. Команда Яск, місто Вінниця. Тая Експерт, Одеса. МФБ Ретро, Одеса. Місто Павло, Вінниця. Трикоманія, Одеса. Зобова. Один. Ну а зараз давайте рівняти на право звучить державний гімн України. Прохання всіх стати. Підключно. У мене прохання до команд.